Декілька слів про шпигунів і звернуся до пана Наваченка. От ситуація, ну дійсно, от ті цифри, яку ви озвучили, 200 чоловік, дійсно це маленька цифра, да? І 15 справ. Я можу надати конкретні прізвища людей, яких от, житель Талаковки, він був коригувальником, він дав покази, слідчий передав справу в суд, і суддя відпускає таку людину під заставу. Це привід для того, щоб СБУ розслідувало діяльність цього судді. Це по-перше. Такі люди не можна відпускати. Я знаю таких багато випадків. Я можу передати вам прізвища і суддів, і слідчих. Другі випадки. Ми ловимо шпигунів, ми ловимо диверсантів і так далі, передаємо їх в СБУ, в контррозвідку. Але наразі в цих всіх службах є конкуренція. Тобто кожен хоче зловити якомога більше, якомога це піднести для ЗМІ. Ну, це робота зв'язку. Якщо, да, якщо ми когось передаємо, то звісно, що ну, на цьому ми якби, заробляємо собі. А СБУ, яке має там займатися, чи контррозвідка, чи хтось інший, не хоче, вони вигадують якісь підстави, що неправильно затриманий, не по протоколу і так далі. Ну, в таких умовах не можна робити це все, скажімо, по протоколу. І таких людей ну, не приймають там, конкретно громадянин Росії.